Це Лариса Семенівна. Вона вже 15 років обробляє свою земельну ділянку. Сюди приїжджає на вихідні попрацювати. Цьогоріч вже розпочала посадку гороху та цибулі. Робота на городі починається з обробки землі. Саме перше, це береш за грабельками, проходиш те саме всю територію. Ну, в цьому році у нас пашки немає, тому що трактористів немає, забрали всіх на війну. Приходиться вручную все это сапать. Має пенсіонерка 10 соток землі, які обробляє разом з чоловіком. Вирощує городину для всієї родини. Это для того, щоб, ну, хоча б як-то существовать. На нашу всю сім'ю я вирощую цей вот большой огород такой. До следующего урожая все хватает. Вирощувати овочі дешевше, ніж купувати у магазині, стверджує жінка. Кабачки грибовські, 8 гривень стоїть упаковочка, я покупаю на базарі. Втім, розсаду деяких культур Лариса Семенівна вирощує власноруч. Це через те, що деякі сорти тендітні та не пристосовані до мінливої весняної погоди чи шкідників. Тож краще проростити їх вдома у горщику. Розсаду на помідори і на перець болгарський я сажу вдома, ухажую, а потім вже привожу сюди і сажаю її. Крім овочів, тут на дачі ростуть і різноманітні фрукти. За ними треба теж регулярно доглядати та захищати від жуків. Саме восени проводиться побілка дерев, аби захистити їх від перепаду температур. Уже вирос сад такий хороший, груші, яблуки, абрикоси, сливи, ну все є. Обрізати дерев'я треба, кропити їх треба оце, ну що ще, побілить дід. Попит на купівлю дачних ділянок з городом зріс, розповідає голова правління садового товариства «Ятрань». За час повномасштабної війни близько 120 кропивничан саме в цьому кооперативі придбали ділянки з городом. От, допустимо, у нас на кооперативі зараз живе десь близько 160 сімей. І у кого немає квартир, це, ну, не більше там 60 сімей. Усіх остальних є живі в городі, і вони практично постійно живуть на дачі і, ну, раді того, щоб користуватися землю. І за того, що ціни ростуть, в пріоритеті у нас і городина. Городи ніхто у нас не кидає. Пустих таких там, де люди займали городи, то пустого там немає місця. Облаштовувати дачу – справа для душі. Тож кожен намагається зробити це місце не тільки корисним, а й затишним. Ми намагаємося зробити для себе тут, щоб було красиво, щоб уютно було. Саджаємо квіти для красоти. Син зробив для мене карикатуру таку. Такого чоловічка. Після Великодня почнеться посадка буряку, кавунів, квасолі та інших культур. А збиратимуть городину дачники вже у червні. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.